дивлюсь, балкон, третій поверх, або в шафу ліз. Це взагалі тупо, це як в анекдоті. Ой, Романич, ти сам ходячий анекдот. Коротше, я вирішив стрибати. Як плюхнувся? Ледь ступню собі не виверне. А знаєш, що саме цікаве? Не можу дочекатись. Це не її чоловік був. Це сусід прийшов. Узнати, чи немає в неї гарячої води. Ой, ти стрибаєшся ти колись. Слухай, Олеже, ну що такий нудний? Хлопці, ви працюватиме? Чи ляси течуть? Ха? За дві години все має бути готове. Працювати, працювати. Мужики, дайте проїхати. Ну що, не бачиш? Ремонт дороги. Давай в об'їзд. Ти так від'їхав ти. Чуєш, дядя? Ну ти що, на мири не бачиш, а? Знаєш, кого я везу? Верховна Рада України. Як на мене, хоч папу римського. Я ж сказав, ремонт дороги, давай виїжджай. Ти що, бедляк? Береги попутав чи що, а? А оце вже цікаво, воно ближче. Що бригадир зачіпається? Цим крутим немає справ до звичайних людей. Твоя правда, Олеже. Але наш бригадир, він також не пальцем рубаний. Давай в об'їзд, я ж сказав. Це не твоя справа. Руки прибрав. Саш! Саш, ти чого? Хлопці тобі дорогу роблять, а ти добрий день. Добрий. Ми ж об'їзмо, не проблема. Ти поки тут зі мною сперечаєшся, вже три рази б об'їхав. Як скажете, Григорій Іванович. Вітаю, хлопці! Поїхали. Поїхали. Працюємо! Богданич! Здорово, сусід. Ого, у відпустку? Їдемо вже, їдемо. Наташ, швидше. Добрий день. Добрий день. Салют, малеч. Салют. Зачекай. Мама зробить. Так. Наташ, візьми це на руки. Швидше. Не помістить. Добре. Давай, це теж бери. Ага. Заходь. Ага, посунься, посунься. Богданич, ага. Що сталося? Вивожу сім'ю з міста. Наташ, ну давай. Сідай, я тобі сідай. Сідай. Зарядку не забула? Ні. Слухай, сусід у мене, родич. Колишній полковник СБУ. Каже, буде війна. Зовсім скоро. Це через те, що по телеку кажуть про ці навчання на кордоні. Це зовсім не навчання, ти що не розумієш? Це дуже серйозно. Яка війна? 21-ше сторіччя на дворі. Подумай, що ти будеш робити. На роботу піду. А на вхідних на шашлики до Валентини все. Як знаєш. Ти завжди встигнеш повернутися, сусід. Це не жарт. Давай. Бережи себе. Бувай. Білий! Білий! Що дивишся? Що почув, то й кажу. Не хвилюйся. Давай, руки мити на кухню. Боже, полковник звав. Каже, буде війна. Зовсім скоро. Ага.
вони там кажуть? Рада національної безпеки та оборони вирішила запровадити надзвичайний стан на всій території України. Прем'єр-міністр запевняє, що впровадження надзвичайного стану не вплине на життя українців та роботу бізнесу. Мер Києва заявив, що після запровадження надзвичайного стану у Києві запровадять посилений контроль в'їзду та виїзду. Що робиться? Мійка, свій проблем знайти. Привіт, Ань. Чуєш? Давай по відео. Ануся, привіт, ти як? Тату, привіт. У мене до тебе важлива розмова. Ти маєш зараз мене дуже уважно вислухати. Слухаю, слухаю. Що там? Крута презентація? Чи знову готуєшся до Олімпіади? Тату, яка Олімпіада? Це набагато серйозніше. У мене є докази, що... Тату, ти слухаєш мене? Да, я уважно слухаю. Малиш! Коротше, тату, ти маєш зараз зібрати речі і поїхати... Ану! Вибач, Ганусю! У мене тут скажена собака. Давай, через 10 хвилин передзвоню. Тату! Ой. Я думаю, що Богданович панікер, але в мене двоє знайомих вже поїхали. Всі бояться війни. Якось на голову не натягується. Вона з 14-го року, ну, якось устаканилась. Яка війна? Я теж не вірю. Якось без золота. Хоча, у них там у руля ще той. Це правда. Далі кажуть, там просто навчання, нічого не відбувається, просто техніку важко стягнуть усе. Чого, як твоя нога? Нормально. Сесію на відмінну, олімпіаду по біології виграла. Розумна дівчина. Знову обрали старшого курсу. Ця мама. А як ж? Вона була чудовою. Петь, ти ще гуляєш? Я піду. Да. До завтра. До завтра. Білий, додому. Почалось, Олеж. Війна. Гадять по всіх містах. Вон пише з 4 напрямків. Господи. Снаряд потрапив в сховище боєприпасів. Так там вже 3 наряди пожежників. Ви що робите? Зараз всі цим зайняті, Олеж. Я поки що своїх на місто йдузу. Марина, ти йдеш? Та йду, я йду. П'ята ранку, куди їдете? Куди? На автостанцію, там може автобуси. Якщо ні, то своїх попитаю, може, поїхатиме. Ти, до речі, теж їдь. Марина!
Петро, ну хвилинку! Та куди? Квартира, робота, я не можу. Робота? Смішний ти, Олеж. Чого смішний? Тому що життя, яке було до цього моменту, закінчилося. Весь збирай речі і на автостанцію. Так, я внизу! Петро, зараз буду. Яскравим умом плутаю реальність зі сном. Містом кружляють вихри тривоги, пекельні пси цілують у ноги. Люди тлумачать свої некрологи, я не даю писати білоги. Порожня крамниця, суворі обличчя, кожен плекає свої протиріччя. Сльози гіркі, це не виправдання, що ти сидиш, виконуй завдання. І штовхнувшись від дна, в країні оселилась війна. Дзвіночки тривоги торкнулись людей, погані новини, присмак смертей. Наша країна є Прометей, наша країна є Прометей. Добрий день. Добрий. Вибачте, скажіть, будь ласка, коли наступний автобус на Київ? Не буде. Тобто не буде. Ну, ви що, не бачите, що коїться? Нічого немає. Всі рейси відмінено. От, а що буде далі, без поняття. Ну, мені дуже треба до дочки. Ну, що я можу зробити, а? Підкажіть, будь ласка, невже зовсім без варіантів? Спробуйте попутку піймати. Ну, або тут за два квартали живе один з наших водіїв. Він у Київ їздить. Адреса Садова, будинок 3. Спробуйте в нього попитати. Дякую. Дуже дякую. Та нема за що. Гуренко, Олег, давай зі мною. Швидко, потрібна твоя допомога. Що ти тут робиш? Там рятувальники. Всі не під'їхали, снаряд у будинок потрапив. Наче всі вийшли, а жінка кричить, там лишилася. Та давай, яка давай, жінка? Ну ти що, не прикинувся чи що? Жінка кричить, давай, допомога потрібна, давай, давай, давай. Чекай, давай. Я зараз собаку залишу. Давай, поклався, поклався, Олег. Білий, сидіти. Чекай, чекай. Та хлопці, дайте. Аго, як ти живий? Ау! Я тут, допоможіть!
Зараз, зараз. Тихо, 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 тихо. Як ви? Де були? Дякую, тепло. Де були? Просто привалило. Зараз ми вас обережно, обережно. Зараз ми вас витягнемо. Виходити можете? Ага. Ні, поможу. А Льоня? Який Льоня? Мій чоловік, він теж тут був. Ви не бачили? Може, він вийшов? Без мене дій він не міг. Льонечка, Льоня, ти де? Льоня! Тихо, Олег, пошукай Льоня, а ми підемо. Я пошукай, давай. Дай. Льоня! Ми пішли, пішли. Леонід, ви де? Обережно. Голову. Леонід! Льонечка! Леонід! Леонід! Тут. Бачу! Тут, зараз. Чекай! Зараз. Зараз, зараз. Обережно! Сюди. Живий? Так, живий. Здається. Зараз! Тихенько. Треба виходити. Може бути завали? Може, так. Сюди. Ступай. Давай. Ну, потихенько. Сам можеш зійти? Я зможу. Давай туди. Так, можу. Потихеньку. Прямо. Виходь. Треба. Тут до лікарні 10 хвилин пішки, а потім на Київ поїдеш. Давай. Рюкзак. Давай, я заберу. Виходь. Давай, давай, пішли, пішли. Так, вітаю. Перелому немає, це просто забій. Буде сильно боліти, приміжно болюче. Все, вдягайся. Дякую. Євген Васильович, тут ще людина з Садової. Заводь. Сідайте. Як вас звати? Наталя. Показуйте. Допомогти, а? Ну, спирайтесь на мене. Буду вдячний. Давайте. Шмат скла влетів в ногу, наче в масло. Сильно. Та наче ні, ну, головне, авто вести можу. Не видите? Ага.
збирався до сестри в Київ. Ще опів на шосту маємо виїхати, а до сестри чу тут. Хто зна що? Ви з Київ їдете? Ага. Хочу сестру на захід вивезти. Там наче спокійно. Нехай почекає, поки все не уляжеться. Гадайте, швидко виляжеться. Принаймні, дуже на це сподіваюся. Дякую. Бережіть себе. Вибачте, будь ласка. Вибачте. Може би взяли мене в Київ? У мене дочка вчиться, я з самого ранку не можу до неї додзвонитися. Треба їхати, а автобуси не ходять. Я був вже на станції. Будь ласка. Ну, а чому буде взяти? Я сам їду, а дочка то святе. Дякую, дуже дякую. Я думаю, з дочкою, з вашою все в порядку. Просто зранку не лади зі зв'язку. Сподіваюся. Я Олег. Олексій. Дуже приємно. Будемо знайомі. Ось моя машина. Вперед. Вам речі треба забрати, заїхати? Ні, у мене все сум. Ідемо на ручки, ідемо ручки, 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 мій хороший. Ви могли б хоча б сказати, що ви з собакою? Вибачте, будь ласка, він не шкідний, я буду на руках тримати. Дайте. Дякую. Так що, ви їдете Рівне? Як там дороги, а? Це ми застрягнемо капітально. Якщо ми на заправці півгодини стоїмо, то взагалі не зрозуміло, коли приїдемо. Жахіття. Мене сусід ще вчора виїхав. Попереджав. Серед моїх знайомих теж багато хто почав паніку розводити ще кілька місяців тому. Я над ними сміявся. Так. Тепер не смішно. Ну, я не думаю, що це надовго. Кілька днів, може тиждень, там якось вирішиться. Хто ж тепер знає? Проте на роботу мою це, звичайно, вплине. А ти чим займаєшся? Корпоративний юрист. Фірма моя ще зранку всім написала, що закривається на невизначений строк. Ну так, це срака, звісно. Ну, а ти? Я. Звичайна людина. Дороги ремонтуємо. Дочка в мене? Дочка в мене Зірочка. Вчиться? Відмінниця. Воно БІП вчиться. Вивчає екологію, біологію. Поїде на практику в Данію, одна з усього факультету. О, татова гордість. Да. А в тебе є дід? Немає. Поки що ні. Був 5 років одружений, проте розбіглися. Ну, зараз, як то кажуть, в активному пошуку. А твоя дружина де? Померла. Вже 3 роки. Хворіла сильно. Вибач. Нам. Як то кажуть, світ несправедливий. Слухай, почекай хвилинку. Піду попитаю, що там з пальним. Прогноза. Ну що? Що кажуть, коли пальне буде?
нічого не кажуть. Не факт, що сьогодні заправимося. Тобто як це? Та так це. Заправку з 5 ранку дивили. Вони закінчили. Стоїмо, чекаємо. А які перспективи? Спитай щось простіше. А, ще кажуть, що давати будуть тільки по 20 літрів на рило. А коли привезуть їм? Чи привезуть взагалі, фіг його знає. Ну і що ж робити? Ти мене питаєш? Бач, сам стою, чекаю у моря погоду. Ти, якщо знаєш якусь таку непримітну, приховану заправку, їдь туди. Тільки мені скажеш. Та не знаю. Ну то й стій тоді. Добре, дякую. Здається, тут нам чекати нема чого. Поїдемо далі, може більше пощастить. Поїдемо полями. Поспробуємо. Вчора таку лазанью забабахав. Шматочок тільки з'їв і... А інший на ранок залишив і... Чуєш, що таке лазаня? Ти ніколи не їв? Ні. Блюдо таке італійське, там листи з тіста, м'ясо, соус. Ну це як запіканка м'ясна. Ну типу. Таке люблю. А ще під томатний сік. Thank you.
А ну сюди ж ти. Білий, їсти хочеш? Ні. А я хочу. Іди. Казали, буде 10 чоловік. Рідко я знаю, чого ти ниєш? Коробський блокпост і що робити? У трьох штурмувати чи як? Та не з цим, може і не треба буде. Командир казав, 2-3 дні і вони на Банковій будуть. А там, може, ці укропи здадуться зовсім. А де він взагалі? Хто, командир? Ні, блокпост клятий цей. А, зараз подивлюсь. Майже на місці. Пішли. Чуєш? Може, тільки блокпост тоді? А то я не маю бажання під бомби лізти. Я також би годинку перечекав. Сидимо тут, як ці, прямо як на долоні. Пішли. Пішли, пошукаємо, де можна буде посидіти. Ти бач. Ця мерзота вже тут. Господи. Thank you.
Добрый день! Є хто? Тихо. Добрый день! Попросити їсти, а кликав, ніхто не відповів. Не бреши. Я можу заплатити, ну як купити. Ну пішов звідси. Все, а ну пішов. А ти не з тих? Цих? А? З яких? Ну цих. Сіпай. Ну що ви робите? Ні. Що ви робите? Зупиніться. А ти не влазай, почуй. Чекай. Давайте допоможу. Де пішов ти? У вас може бути струс і... Кров тече. А ти що, лікар чи що? Не лікар, ну. Це ж я винний. Це точно. Сам розберуся. Ну, давайте глянемо. Та наче не глибоко. У вас є бинт? Так, там, в шафі. Вибачте. У вас тут є, може, якийсь медпункт, щось таке? Лікарня. До неї 3 кілометри. У мене сусідка, медсестра, я. Секунду. Ага. Ні, я сам. Добре. Я до неї схожу. Я вам допоможу. Білий. Молодець. Це ваш? Так. Да. Білий. Разом мандруємо. Не мог. Пішли. І куди ви направляєтесь? В Київ. У мене там дочка вчиться. З самого ранку не може додзвонитися. Я брату теж не можу додзвонитися. А як ви тут опинилися? Та накрило нас дорогою. Вибухи. Ми
з хлопцем, який мене віз, загубились у паніці. Ну, до Києва ще 80 кілометрів. Пішки не здолати, треба шукати якийсь інший транспорт. Угу. Сам-сам. Ти мене вибач за цю історію на кухні. Я... вибач. Так, розумію. Просто я чув, що у нас в селі вже троє загинуло. Жах, хто міг таке уявити. Ти ж їсти хотів. А я... Давай, знаєш, зараз зайдемо до медсестри, а потім до мене, я тебе покормлю. Ну, чесно, буду вдячний. І в дорогу дам, але ось з транспортом, вибач, не допоможу. Ну, нічого, буду шукати щось. Сподіваюсь, знайдемо. А ну, бігом, білий, білий! Сука, що вони згорів? Нам ми вже сховатись. Десь, я не знаю, погріб, підвал. У Васильича. У Васильича погріб, там можемо сховатися. Пішли. Добре. Туди. Пішли. Василіч, ти тут? А де ж мені бути? Ми до тебе. Заходьте. Ой, а що з головою? Добрий день. Якщо можна так сказати. Олег. О-о-о. Привіт. Привіт. Кілька годин не бачилося. Таке відчуття, що не чув. Та таке враження, наче взагалі. Світ випадився. Я, чесно кажучи, думав, що тобі там просипало. От там те саме було. Давно тут? Тільки не спустимося. А як собачку звати? Білий. Білий, всі свої. Все добре. Пішов подивитися, що там з тачкою. Знову це бомбардування доводу. Ну, зараз пересидимо. Як стихне, підемо, подивимось на ту машину. Якщо її там сильно побило, будемо проситись, що робити. Може, хтось підвезе. Ну, це сильно нас понімався. Чого ти не віриш людей? Вірю, але в страх і паніку я вірю більше. Хоч би не у дворі. Ви як? Нормально? Так, дякую, нормально. Мізки не витікли і добре. Якщо там є чому витікати. Ой, та ладно. Це хто там такий вічливий, а?